Шестеро українських льотчиків загинули під час виконання бойового завдання під Бахмутом, повідомив речник 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського Євген Ракіта. 29 серпня на Бахмутському напрямку загинули шестеро пілотів 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Це сталося під час виконання бойового завдання, сказав Ракіта. Ракіта також зазначив, що всі шестеро пілотів мали офіцерське звання і що подробиці інциденту не розголошуються з міркувань безпеки. Так, дійсно сталася авіакатастрофа за участі двох гелікоптерів Мі-8. Вони перебували на бойовому завданні. Під час того, як вони виконували завдання, в повітрі був ворожий винищувач Су-35. Уточнив інформацію речник Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш.